дуже складно це все бачити, тому що мало стати готовою продукцією, а зараз будемо дивитися, що з цим робити. Ми це проговоримо. 23 лютого у людей був останній робочий день. І все це залишилося, як було наприкінці робочого дня. 24-го ми вже на роботу не вийшли. Всім працівникам ми сказали, щоб вони залишалися вдома. Це подвальне помешкання, в якому ми ховалися перші дні. Там ми почали робити ремонт, але ж його не закінчили до початку війни. Але це помешкання дуже врятувало нас в перші дні від артобстрілів. Тут навіть приходили сусіди. Ночі спала сусідка старенька з її онуком. Ми всі тут тусувалися в цьому подвалі. Так було. Це з першого дня війни, коли в нас почали просити прапори українські, хлопців їх не було. Ми їх шили буквально тут, вирізали і шили ці атласні прапори. Вони були у всіх наших тероборонівців, у всіх військових, які стояли в Харкові. Це шив хлопець, який зараз пішов воювати. Тут корпоративні замовлення, ви бачите, піна, крой залишився, якісь заготовки, так і те, що могло б стати продукцією, але продукції не стало. Це неперевірена ще продукція, неперевірена ОТК, яка готувалася до відправки. Зараз будемо зв'язуватись з клієнтами і відправляти продукцію, яка в нас залишилася, якщо вона буде ще їм потрібна. У нас безпосередньо було виробництво в Харкові і на окупованій території зараз, в селищі Липці, яке залишилося під окупацією з 24 лютого. Більшість обладнання залишилась там, на жаль. Схожі автомати залишилися на окупованій території, тому що весь прибуток ми витрачали на покупку автоматизованого обладнання, і друкарські автомати залишились теж на окупованій території. Більшість обладнання, як ви бачите, в нас було вже автоматизоване. Буквально за рік ми купили всім комп'ютерні машинки, але не можу включити, тому що світла тут зараз немає. Ну, ось так от у нас все залишилось. Поштовхом для роботи стали люди. Скажімо так, це люди, в мене багато родичів, багато знайомих, які воюють. І спочатку, з першого дня війни в нас почалось потрібні прапори, потрібні рюкзаки, потрібні підсумки. А ми тут сидимо і не знаємо, ми взагалі не можемо нічого робити. І якийсь такий був жах, якесь нерозуміння ситуації, нерозуміння, що робити і як далі діяти. І десь у середині березня ми поїхали у Рівне, думали, що воно все закінчиться десь за тиждень, за два. Але потім зрозуміли, що це буде, мабуть, продовжуватись ще довго. І вирішили те, що залишилося у Харкові, перевести до Рівного. Але зараз ми плануємо розпочати роботу в Харкові, тому що в мене багато людей, які не захотіли їхати на захід України і вирішили залишитись тут, у Харкові, і просять, щоб ми почали знов працювати саме на Харківщині. А я вважаю, десь 10 працівників, ті, котрі наші, залишилися. І може хтось ще новий захоче прийти, працювати, будь ласка, ми будемо раді. Це більше волонтерські засади. Нам, наприклад, фонд «Труєвіт» волонтерський надавав тканину. Ми сплачували дівчатам, теж це були волонтерські гроші, працювали без прибутку. Але все дуже коштовно зараз. І тканини, фурнітура майже в 3 рази стали дорожчі. Тому зараз це так от ми працювали. Більш соціальний бізнес, я би сказала. Але ми будемо продовжувати працювати для ВПК, тому що зараз це потрібно. Ми зараз навіть не розглядаємо ніяких варіантів, що є пропозиції працювати там на експорт, щось виробляти. Але я так розумію, що нам більше потрібно вдягти хлопців, які зараз воюють, і надати якісну продукцію, тому що багато чого, що виробляється, не витримує ніякої критики. Рветься буквально у перший день-два.